Люстрація і не тільки на Донбасі фактично з тріском провалилася. Владу очищали радше декларативно, ніж практично. Українці дотепер не можуть відстояти своїх прав в судах, отримати захист в міліції чи прокуратурі. Нас і далі заганяють у рамки корупційних відносин із державою, які призвели до Майдану. Ті, хто найгучніше горлав про ідеали революції, сьогодні їх забув. Але українці все добре пам'ятають. Ми запитали у наших глядачів, чому посадовці з брудною репутацією залишаються у своїх кріслах. Відповіді, може, і не вписуються у закриті дані соціологічних досліджень для політичної верхівки, які свідчать про її високу суспільну підтримку. Однак думки людей варто почути. Знаю, може, корупції багато. Помилка якась нашої влади? Чого вони так роблять? Напевно, немає тої люстрації правильної, та, що ми покидали їх мусорні баки, повозили, це ж нічого. Тому що, по-видимому, один одному допомагає. Один держиться і другого оставляє около себе. Скоріше всього, рука руку моє. Вони непобедимі, непотопляємі, тому що вони друг друга підтримують. Тому що в нас власть така. Ну, власть – це люди, звісно, ми. Нам, звісно, говорили, ми ж віримо. Всіх убрати треба, 100%. Дати свої варіанти відповідей на це запитання ви зможете і на нашому сайті «Дістало» ICTV.ua.